Ми щиро вдячні за роботу у 2019 році. Ми щиро впевнено віримо, що у 2020 році ми спільно за підтримки нашої нової команди Полтавської обласної державної адміністрації, яка розуміє на сьогодні і підтримує нам зміни і допомагає з охорони культурної спадщини, зі збереження, з популяризації і з ремонтів, що це одне з нагальних питань розвитку нашої громади, взагалі президентом України. 2020 рік визначений як рік нового будівництва і просто будівництва. Тому ми щиро віримо, що щось буде змінюватися і в подальшому для охорони та збереження культурної спадщини.